Друзі, вітаю! Дякую, що ви продовжуєте зі мною йти крізь адвент-календар і виконуєте завдання. Сьогодні в нас трошки незвичний формат – це відеоформат. Я розповім вам одну історію і поділюся своїм висновком, який я з нею зробила. Отже, нещодавно відбулися шкільні батьківські збори. Вони відбулися в онлайн-форматі – у Zoom-кімнаті, до якої я приєдналася. Я трішки запізнилася, вже не почула, що саме сказала класна керівниця, бо вона запросила і дала слово іншим вчителям. Першою виступала вчителька англійської мови. І ось яким був її виступ. Перше, з чого вона розпочала, її перша репліка була така. Дуже-дуже складний клас, дуже важкі діти, не знаю, як з ними працювати, в них немає жодної цікавості до занять, до мови, немає мотивації, вони погано себе поводять, вони не виконують домашні завдання, вони не слухають мене. Потім вона почала називати конкретні прізвища дітей і навіть так відшуковувала поглядом, а де там батьки тієї чи іншої дитини, аби виказати їм цю критику в обличчя. І вона навіть намагалася згадати ім'я мого сина, не згадала, їй допомогли. І вона каже, ось Роберт, він також там якось дивно себе там поводить, він щось там відволікається. Тобто на мого сина також була в неї така критика. Потім вона розпочала говорити про мобільні телефони, про те, що діти відволікаються, про те, що вони користуються гаджетами на її уроках, і що вона навіть одного разу намагалася відібрати телефона у якогось учня, а він їй відповів, що ні, цей телефон – це моя власність, і ви не маєте жодного права забирати його у мене. І ось вона наводила це як приклад такої грубої, невихованої поведінки. Потім вона розпочала говорити про те, що домашні завдання, вони взагалі приходять без нічого, нічого не роблять, нічого не записують. Тобто повністю такі порожні голови у неї на уроках. І звісно, що після усіх цих слів усі батьки у цій Zoom-кімнаті були такі сумні, мовчали, нічого в неї не запитували, і вона тихенько собі закінчила і пішла. Потім нам розпочала розповідати про свої враження вчителька математики. І ось по пунктах, що саме вона казала. Вона каже, такі чудові, цікаві діти, мені дуже подобається їх проактивність. А ця вчителька, вона не чула те, що казали до того, так? Тобто її враження, вони абсолютно такі не заангажовані, її особисті враження. Що класні діти, мені подобається з ними працювати, і ми з ними спробуємо якісь такі інноваційні формати. Ми навіть контрольні роботи робимо не як там звично, так, на аркуші паперу, а там в онлайн-форматі у класі програмування, ми приходимо, ми сідаємо за комп'ютери, їм це дуже подобається. Потім там хтось з батьків, звісно, запитав їй там щось про свою дитину. Вона відповідає, що ні, вибачте, будь ласка, але це такі загальні батьківські збори, жодним чином не можу нічого сказати про вашу дитину окремо, приходьте, будь ласка, до мене, або якось напишіть мені у месенджер, і я там розповім конкретно про вашу дитину. Але ось так, на загал, я не можу нічого казати. Потім, звичайно, що хтось вже там з матусь, татусів запитує, а що ж там з мобільними телефонами? Чи не заважають вони їй протягом років? І вона каже, та ні, ви знаєте, я взагалі-то не дуже помічала, що вони там ними користуються. Вони ж на уроках зайняті, їм є що робити, їм цікаво. І ні, це не проблема. І там хтось ще запропонував, їм, можливо, варто забрати в них ці гаджети, нехай там вони протягом року лежать у вас на столі. Вона здивувалася і каже, ні, ну що ви, не потрібно, це ж їх майно, як же я можу ось так там відібрати в них цих смартфонів. Ні, це не потрібно. Потім там зазвичай питають, а що там з домашніми завданнями, чи наші діти виконують, бо ми не зазвичай там можемо проконтролювати, що саме ви задали. Вона каже, да ні, немає у нас ніяких проблем з домашніми завданнями, ну навіть якщо там хтось колись щось не робить, але ж вони можуть до мене підійти, розповісти, чому саме вони там не виконали, що їм не зрозуміло, ми щось у класі повторимо. Ні, каже, немає жодних проблем з домашнім завданням.
І навіть моя дитина у цей момент заглянула у кімнату, побачила, що я на батьківських зборах, і каже мені: «Мамо, це топ-вчителька, це моя вчителька математики». А він до цієї школи прийшов ось з вересня. Тобто він знає її лише там кілька місяців, але вже такий її фанат. І каже, що це топ-вчителька. І потім я теж вирішила запитати, кажу, а як саме мій син? Кажу, бо в нього був статус слухача на початку, а потім вже нас перевели до статусу учня. Ну, тобто звичайного учня з усіма його правами і обов'язками. І я кажу, що ось коли він там був у статусі слухача, чи він не просив вас бути до нього більш поблажливою, менше вимагати? Вона: «Ні-ні-ні, Роберт все дуже добре робив, в мене до нього жодних зауважень нема». І ось так, у цьому концентрованому форматі, коли 10 хвилин одна вчителька по пунктах казала, чим цей клас поганий і які це жахливі діти. І потім так само 10 хвилин компліментів, і ми побачили своїх дітей іншими. І про що я хотіла сказати, і про що взагалі ця історія для мене? Про те, як важливо бачити своє відображення у різних дзеркалах. Тому що ми формуємо свою думку про себе, свою самооцінку, віддзеркалюючись від інших людей, від їх зворотного зв'язку на те, що ми робимо, на те, які ми, від того, як будуються наші з ними стосунки. І якщо б у нашому житті зустрічалися ось лише вчителі першої такої категорії, і ми бачили своє віддзеркалення лише у них, то уявіть собі, якими ми були невпевненими в собі. Так, і навпаки, коли у нашому житті зустрічаються вчителі іншої категорії, ми можемо розквітати. І ось про що я пропоную вам сьогодні поміркувати, про те, а у яких саме дзеркалах ви зараз віддзеркалюєтесь? Де ви бачите своє відображення? Від кого? На чию думку ви спираєтесь? Чиї слова для вас важливі? І, можливо, вам потрібно розширити ось це своє таку кімнату дзеркал, так? І нехай там будуть не криві дзеркала, які якось акцентують увагу на ваших недоліках, а саме ті дзеркала, у яких ми виглядаємо краще, виглядаємо сильніше, у яких ми віримо в себе і знаємо, що ми здатні на більше. Тож сьогодні така експромтна відеозустріч, відеоформат, і сподіваюся, що вам сподобалося. Ну і крокуємо далі адвент-календарем. Дякую.